Македонія більше не Македонія, а Північна Македонія. Через назву 27 років Греція наглухо закривала шлях Скоп'я в Європейський Союз та НАТО. Адже Македонією на честь знаменитого полководця іменується один з грецьких регіонів. І ось після чергової серії тривалих переговорів сусіди дійшли згоди. Сьогоднішнім днем ми завершаємо багаторічні суперечки, через які виросла стіна непорозуміння. Суперечки, які стали тягарем для дружніх відносин двох держав. Та крапку, як у двосторонній тяганині, так і у внутрішніх поглядах на ситуацію, ставити зарано. Македонія зробила все з точністю до навпаки. Спершу угода з греками, а потім лише референдум. Та ще задовго до плебісциту македонці збунтувалися і почали вимагати відставки уряду. А президент країни категорично заявив, що свій підпис під угодою точно не поставить. Моє рішення остаточне. Я не піддамся ніякому тиску, шантажу чи погрозам. Текст угоди – це поразка для Республіки Македонія. А вже сьогодні збурилися і греки, які теж невдоволені поступкою. Бо у назві оновленої Македонії все одно залишиться Македонія. Поліція вгамовувала пристрасті неподалік від місця візування домовленості. Аби прийти до цієї угоди, нам довелося довго і напружено працювати. Все це вимагало великих зусиль, але справа ця взаємовигідна. Цей документ повністю відповідає базовим принципам і цінностям обох країн. Обидва прем'єр-міністри випромінювали оптимізм, якщо не сказати романтизм. Цитували Аристотеля та інших древньогрецьких філософів. І, звісно ж, довго згадували Олександра Македонського, зазначаючи, що тепер їхня мета – досягти по-справжньому македонських успіхів.